Ти посварилась з Олегом Гузьмановим? Чи я клята западаю? Не уявляю Бучинську довгими ногами висячою на сосні. Це приносить тобі таку дозу адреналіну? Я за своїх близьких і рідних, дорогих моїх людей відриваю, повертаю голову до щелчка. Так що повинен зробити чоловік, щоб Наталія Бучинська була щаслива? Я і так the best. Сильна, перебірлива. Я вже не знаю, звісно. У мене вже готовий новий альбом.